Вже почали розповсюджуватися, росіяни почали вдало маніпулювати цією темою і розлетілося інтернетом відео нібито вбивства Ірини Фаріон. На цьому відео, як ви бачите, це інсценований ролик. Камеру закрили пальцем, а на фоні чути якісь жіночі крики. І на перший погляд є це машина, навіть одяг нападника, вони типу навіть сходяться. Але якщо добре роздивитися, якщо роздивитися уважніше, машина на цьому відео, вона біла, а на фото з міста події вона синя. І ще не збігається марка автівки. Тобто ми розуміємо, що це просто звичайна постанова. Хто ж насправді вбив Ірину Фаріон, ніхто точно не знає. Це має встановити слідство.